група компаній «Легхім» є лідером у виробництві ліків із діючою речовиною панкреатин. Компанія використовує найкраще обладнання для виробництва ліків європейської якості. Якість ліків для споживачів у Європейському Союзі та Україні аналогічна. Для їхнього виробництва використовуються ті ж потужності, обладнання та системи контролю якості. Виробництво панкреатина сертифіковано за європейськими стандартами GMP. Вітаю, це програма «Перша шпальта». Я ведучий Олег Гавріш, а це мій колега Андрій Юхименко. Вітаю, як завжди по п'ятницях говоримо про головні економічні події тижня. Глибоко, але зрозуміло. А приготували ми для вас наступне. Нацбанк оцінив динаміку зростання цін. Як вони підскочать до кінця року? Паперові заробітки. Хто та як заробляє на держоблігаціях? Ліки для збагачення. Навіщо мільйонер Сергій Тігіпко скуповує аптеки? Знаєш, щось я ніяк не можу впорядкувати сімейний бюджет. Як не планую, а домашні витрати все більше і більше. Може мені якийсь телефонний додаток придбати, щоб вирішити проблему? Може довірити це дружині? Але якщо серйозно, то всі розрахунки треба робити з поправкою на інфляцію. А якою буде ця поправка, нам розкаже Ната Штука. Вона досліджувала цю тему. Зростання споживчих цін в Україні йде на спад. За даними Держстату, у лютому інфляція склала 8,8% у річному вимірі. У січні вона була 9,2%. Ми очікуємо, що і у наступному місяці найближче сповільнення інфляції продовжиться. Зокрема, у березні наше очікування, що інфляція знизиться з 8,8 до 8,4. За один місяць це досить суттєві продовження тенденції. У НБУ розповіли, що найбільше уповільнилося зростання цін на непродовольчі товари, зокрема комп'ютерну та побутову техніку. Це пов'язано із зміцненням гривні. Але водночас прискорилося зростання цін на сирі продукти харчування та борошно. Остаточна цифра у кінці великою мірою залежатиме від урожайності та від того, наскільки сповільниться внутрішній попит, пояснюють експерти. Ми очікуємо на кінець року темп інфляції 7,5-8%. Уповільнення росту цін в Україні відбувається також завдяки стратегії інфляційного таргетування або досягнення певного значення росту цін. Регулятор обрав відповідну стратегію ще у 2015 році. Вона полягає в тому, щоб утримувати облікову ставку на такому рівні, який би не дозволив цінам зростати швидше, ніж заплановано. Зараз ставка складає 18%. До кінця 2020 року НБУ планує довести інфляцію до 5%. Інфляція буде і далі поступово уповільнюватися. Як і раніше, ми очікуємо, що вона знизиться до 6,3% на кінець 2019 року та 5% на кінець 2020. Висока облікова ставка стримує ціну. Це робить кредити занадто дорогими для бізнесу. Але тепер, коли темпи зростання зменшуються, з'являється надія на зниження ставки, а отже і на більш доступні позики. Оскільки інфляція входить в прогнозний діапазон Національного банку і перспектива її входження до інфляційного таргету наближується, у Центробанку є мотивація почати обережно, потроху, але знижувати облікову ставку. І це згодом може позначитися на ринковій ситуації щодо ставок кредитування передусім, а згодом і ставок за депозитами. Цього року ми очікуємо, що Центральний банк знизить свою ставку приблизно там на 2,5-3% пункти, тобто приблизно до 15%. Тому на таку саму величину, думаю, можна очікувати, що знизяться ставки і за кредитами, тобто кредити будуть десь там 17-18%. Проте цьому оптимістичному розвитку подій можуть завадити вибори в Україні, а також зростання цін на товари, які імпортуються. Національний банк вважає цю політичну невизначеність основним ризиком для інфляції і тому і досі тримає високу процентну ставку, незважаючи на те, що ми бачимо вже сповільнення інфляції декілька місяців поспіль.
Очікувати на зниження облікової ставки можна буде не раніше кінця весни, коли стане зрозумілим, хто буде новим президентом країни, а також наскільки Національний банк збереже свою незалежність. От і добре, закладаєш на рік 10% подорожчання та розбиваєш на місяці. Тобто виходить, якщо кава зараз коштує 10 гривень, то наприкінці року коштуватиме 11. Але якщо вірити НБУ, то за каву ти віддаси не 11 гривень, а 10 гривень і 60 копійок. Ну, помилився на кілька копійок. Все. Не кажи, бо копійка гривню береже. Здається, у мене проблема не лише через інфляцію. Давайте краще перейдемо до головних новин тижня. Україна позичила 350 мільйонів доларів нового боргу. Гроші надійдуть за рахунок розміщення серед іноземних інвесторів державних цінних паперів, так званих єврооблігацій. Ну, зараз ці кошти йдуть на фінансування бюджету. Тобто це йде поповнення державної казни, це йде поповнення валютних рахунків уряду, які в тому числі включаються і в золотовалютні резерви країни. І, відповідно, згодом ці кошти, ну, в більшості випадків витрачаються на виплати за зовнішніми боргами. «Нафтогаз» знайшов спосіб відмовитися від підняття ціни на газ. Це стане можливим, якщо уряд дозволить населенню вільно обирати постачальника природного газу та скасує регулювання ціни. На сьогодні склалася ситуація, коли ринкова ціна закупівлі імпортного газу на 120-150 гривень нижча за відпускну ціну для населення. Зручніше було б ввести повністю ринковий механізм, адже і видобувачі газу, і численні трейдери з задоволенням почали б поставляти газ населенню. Бізнес зможе відмовитися від послуг «Укрзалізниці» при перевезенні вантажів. Відтепер для цього залучатимуть приватні локомотиви. Про запровадження експериментального режиму до кінця року повідомив міністр інфраструктури Володимир Омелян. Ну, це, безумовно, є дуже важливий крок. Більш того, запуск частної тяги – це питання часу. Тобто, якщо дивитися взагалі на загальну ідеологію розвитку залізничної галузі, то українська галузь зараз рухається в напрямку саме європейської моделі, яка передбачає частних перевізників, приватних перевізників. Тобто це компанії, які можуть оперувати не лише вагонами, те, що ми маємо зараз, а й власними локомотивами. Тут мова йде просто про ширше залучення до цього компаній, в першу чергу, агропромислового комплексу і, можливо, компанії-експортери ГМК-продукції, оскільки вони мають теж дуже чітко вибудовані маршрути. І тут, в першу чергу, звичайно, компанії, які мають маршрути, будуть мати перевагу. Слухай, а ти знаєш, як заробити 15-18% річних і майже нічого не робити? Це так званий пасивний дохід, але ж для цього потрібен капітал для інвестицій у цінні папери. 15-18% – це дуже великий ризик. Он американські державні облігації дозволяють заробити лише 3%. Американські – 3, а українські – 15-18. Це, мабуть, тому їх використовують для легалізації та відмивання доходів та для фінансування тероризму. Навіщо одразу такі жахливі припущення? Це не припущення, а заява Нацбанку. Але давай краще послухаємо інтерв'ю ICU. Це найбільша інвестиційна компанія, яка торгує цими облігаціями. Це та компанія, у якій до Нацбанку працювала Валерія Гонтарева? Ну, давай. Минулого тижня Нацбанк рекомендував клієнтам обережніше використовувати ОВДП. Ви найбільший трейдер, який здійснює операції з ОВДП в країні. З чим, на ваш погляд, пов'язані побоювання Нацбанку? Перше питання, яке задає клієнт, він задає, чи існує гарантія дохідності, яку я маю отримати. І коли ми відповідаємо, що будь-який інший інструмент, окрім депозиту, і наразі облігації державної позики, немає ніяких гарантій, це стримує розвиток системи. Прикладом, чому ОВДП стає привабливим для інвесторів, вони не унікальні для українського ринку. У тих економіках, де країна переходить до такої політики інфляційного таргетування, вона використовує ставку, облікову ставку НБУ для того, щоб мати вплив на інфляцію. Облікова ставка, вона корелює або пов'язана із дохідністю інших інструментів, у першу чергу запозичень у вигляді державних позик.
Коли вона висока, для того, щоб стримувати інфляцію, наприклад, як наразі 18%, це означає, що дохідність такого інструментарію або от облігацій, вона теж вище, ніж облікова ставка. Такі періоди, вони не є довгими, але є для інвесторів є велика така перевага, те, що дохідність цього інструментарію, яка у більшості випадків, вона менше, ніж депозити. У цих випадках вона вища і стає більш привабливими для інвестора. Національний банк, він надає таку інформацію, що повинні бути компанії, які пропонують цей інструментарій в зв'язку з тим, щоб не допустити якісь там зловживання на ринку, бути досить обережнішими з визначенням ризику клієнтів. У нас ще не імплементовані в Україні директиви ЄС, згідно з якими учасники фондового ринку повинні визначати ризик клієнту. Тобто, чи є в нього досвід, яка в нього сума коштів, яку суму коштів він може відкладати. Тому у питаннях стосовно співпраці з новими клієнтами потрібно бути дуже обережним. Який відсоток може отримувати інвестор в доларах, якщо він інвестує в український фондовий ринок? В які інструменти варто вкладати? Середня ставка за депозитами, якщо ми вважаємо, що це найбільш безпечне вкладення, вона складає в середньому 3%. Чи відповідає це рівню, ринковому рівню ризику України? Ні. Чому? Давайте подивимося на ті ринкові залучення, які здійснює наша держава за межами України. Вартість цих залучень складає 10%. Тобто будь-який інвестор, внутрішній або зовнішній, який хоче вкладати в нашу економіку, він хоче отримувати не менше, ніж 10%. І для українців вони, на жаль, позбавлені такої можливості. Якщо не ОВДП, то що? Які в реальності ще можна використовувати інструменти для роботи на українському фондовому ринку? За результатами минулого року, кількість, обсяг, загальний обсяг торгів, він складав майже 260 мільярдів. 95% з цього обсягу – це торгівля ОВДП. Тобто це добре для ОВДП і клієнтів, які їми володіють. Але обсяг торгів корпоративними облігаціями, акціями складав 5%. І цього недостатньо для того, щоб створити ліквідний ринок. І коли ви захочете їх продати, як приватна особа, як інституційна особа, пенсійний фонд, наприклад, якими ми управляємо, нам досить важко це зробити. І тому цей ринок не розвивається, з огляду на ті причини, про які я вже сказав. У нас є акції, які обертаються в Україні. Це акції відомих компаній. «Укрнафта», це банківський сектор, наприклад, це «Райфайзенбанк», «Аваль», це «Турбоатом». Але проблема не в кількості акцій, а у ліквідності. У нас існують велике коло облігацій корпоративних, які існують, ви теж можете купувати. Це облігації, наприклад, Укрпошти, РУШ, підприємства. Є облігації банківського сектору, Альфа-банку та інших, Кредо-банку. Але у нас, по-перше, немає розуміння у людей, як це працює. І є проблема ліквідності. Проблема ліквідності – скільки грошей взагалі у системі і скільки інвестовано саме у ці інструменти, щоб ви могли їх у будь-якому разі продати без втрати дохідності. І це є проблемою, наприклад, якщо б у нас були великі пенсійні фонди, якщо б у нас був другий пенсійний рівень, у нас би не виникало питання розвитку ринку капіталу. Як ви оцінюєте нинішню реформу фондового ринку, те, що було зроблено за останні роки, наскільки вона вдала? Якщо ми дивимося на процес, було зроблено досить багато роботи. Залучена велика кількість експертів, локальних, міжнародних. Прийшов новий склад, професійний, до Національної комісії. Було прийнято багато регулятивних актів локальних для боротьби там, з сміттєвими паперами, які дійсно нанесли шкоду не тільки сміттєвим паперам, а й ліквідності. Але, на жаль, ми не маємо результату. І
І питання, якщо ми міряємо з точки зору процесу, що було зроблено? Зроблено багато. З точки зору результату, то ми його ще не отримали. Якщо ми подивимося, і от є виконання основних KPI, комплексної програми розвитку фінансового сектору. Та якщо ми подивимося на ті елементи, які були KPI саме для ринку капіталу, то вони не виконані, тому що у нас активи другого рівня пенсійної системи, які планувалися, вони ще нуль. І велика перешкода – це проблема голосування Верховною Радою необхідних законопроєктів. Їх вже була розроблена значна кількість, зареєстровані, і вони там лежать і не голосуються. На жаль, велика кількість законопроєктів, яка була розроблена Національною комісією або за її участю, вона не проголосована. Цей законопроєкт, 2413, це питання спліту або розподілу повноважень, це і питання розвитку нових інструментів, деривативів, це і законопроєкт щодо повноважень комісії, і це навіть законопроєкт щодо запуску пенсійної накопичувальної системи. Тобто усі ці законопроєкти, вони існують, але вони не голосуються. Як варто було б реформувати українську пенсійну систему, на вашу думку? Кількість платників податків, вона зменшується в Україні. Один платник податку на одного пенсіонера. У нас 12 мільйонів пенсіонерів, ну менших, та така ж кількість платників податку. Якщо ви сплачуєте 22% ЄСВ, значна частина якого йде до пенсійного фонду, то це означає, що більше ніж 22% у випадку беззбиткового стану пенсійного фонду я не зможу отримати. Чи задовільняє мене 22%? Якщо середня заробітна плата на сьогодні в Україні 10 тисяч гривень, чи буде мене задовільняти 2 тисячі гривень? Ну, ніколи. Це означає, що існуюча система, вона не може працювати. Це не вигадка, це аксіома. І нам потрібно міняти систему. В інших країнах держава і уряд це зрозуміли. І вони говорять правду своїм громадянам. Вибачте, але система існуюча не може вас забезпечити. Ну, перш за все, урядовий план запровадження накопичувальної системи вже існує. Тобто потрібно його просто виконати. Він існує. Деякі частини або складові були вже розроблені учасниками, це регуляторами, Національною комісією з цінних паперів та фондового ринку та іншими. Нам потрібно розуміння, як це працює, ну, для суспільства. Тобто потрібна робота з громадянами, потрібна інформація, що це буде запроваджено. Тому що якщо люди не будуть розуміти потреби, не будуть розуміти, у чому проблема, то це перше питання. Ну що ж, держоблігації, як не крути, непоганий спосіб заробити. Ризик невеликий, а відсотки великі. Краще, як депозити, це точно. Кожен вирішує для себе. Ми не закликаємо купувати будь-які папери, бо життя сповнене сюрпризів. Думайте своєю головою. Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард». Лідер аграрного ринку Європи. А це програма «Перша шпальта». Дивіться далі. Ліки для збагачення. Навіщо мільйонер Сергій Кігіпко скуповує аптеки? Бар у сухому залишку. Найабсурдніші ділові новини тижня. Ти знаєш, що таке буріданів віслюк? Слухай, я люблю тварин, але у нас програма про гроші. Це саме про гроші. Йдеться про філософський парадокс, який описав француз Жан Буридан. Уяви собі віслюка, який стоїть між двома оберемками сіна. І не може жоден з них обрати, бо обидва для нього привабливі. І помирає з голоду. Шкода тваринку. Мені себе шкода. Коли виходиш на вулицю, треба купити ліки, а навколо стільки аптек, що не можеш обрати. Зовсім як у буріданівській ситуації. Нічого, рано чи пізно почнеться консолідація. Поскуповують аптеки.
Вона вже почалася. Давайте подивимося сюжет. Конкуренція на аптечному ринку загострюється. Чому я так вважаю? Через угоду, яка відбулася на початку цього року, компанія TAS Pharma мільйонера Сергія Тегібка придбала 28 аптек Космо. 28 – це небагато. Але головне не скільки, а що і для чого придбав мільйонер, і що буде далі. Група TAS Сергія Тегібко почала розвивати аптечний бізнес у 2008 році за стратегією, яку для неї розробила міжнародна консалтингова компанія Roland Berger. У 2014-му TAS Pharma вже мала 70 аптек. З самого початку ми розвивалися як фармамаркетинг. Потрібно було відрізнятися від інших гравців, тому TAS Pharma звернула увагу на аптеки Космо. Історія аптек Космо бере початок у мережі для торгівлі товарами для краси та здоров'я. Саме тут був наданий необхідний досвід, а також використано програмне забезпечення, що дозволяє уникнути дефіциту та збільшити прибуток. Саме заради нього група TAS і придбала аптеки Космо. Космо зацікавила компанію Тегібка своїм підходом до обслуговування клієнтів. Як розповідає генеральний директор мережі Георгій Шейко, розробила вона його за західним зразком. Адже була ідея розвивати формат, як ми його називаємо, Твікс. Є такий формат у Великій Британії, це мережа магазинів Boots. Є такий формат у США, це Walgreens. Саме там, де категорії драгстор поєднані з аптечними. У Космо мали план, як пробитися до покупця. Спочатку треба було вивчити попит та збалансувати пропозицію. Почали це аналізувати і з'ясували, що якихось ліків у нас багато, але їх рідше запитують, а якихось мало, але ними цікавляться частіше. Проблема була дуже простою. Того, що треба, мало, того, що не треба, багато. В аптеках завели журнали дефектури. У них фіксували ліки, що користувалися попитом, але були відсутні на полицях. Як каже Георгій Шейко, зрозуміти картину вдалося усього за тиждень таких спостережень. А потім залишилося тільки організувати постачання. Коли всі відмовлялися від складів, ми їх будували. Перший склад ми орендували, я домовлявся з його власниками. Вони запитали, всі відмовляються, адже дистриб'ютор сам возить. Навіщо вам це? Ми відкривали. Головне, це була наявність товару. А потім було потрібно переконати споживача купувати ліки саме в Космо. Компанія провела акцію «Ліки за низькими цінами». Незважаючи на назву, вона мала на меті не довести споживачеві, що тут дешево, а показати, що у Космо є все необхідне і нікуди більше йти не треба. Нові підходи позначилися на результатах. Виручка росла. Після перших серйозних змін у логістиці, категорійному менеджменті, разом з ціноутворенням, це не означає зниження ціни, а правильне формування її, виручка в аптеці зросла вдвічі. Спочатку у 2010 році аптеки були пограничними. Вони навіть іноді генерували мінус. А от з 2011-го жоден рік не минув без EBITDA. Саме торгові технології Космо і зацікавили TAS Pharma. Вона планує використовувати їх для решти своїх аптек. Мало того, є така домовленість з Космо, що наряду паралельно з тим, як ми будемо запроваджувати цей продукт, заходить і команда Космо. Хоч би як добре не йшли справи в аптеках Космо, та власник мережі інвестиційна компанія Sigma Blazer вирішила вийти з аптечного бізнесу. Для фонду це перегорнута сторінка, ми не будемо займатися аптечним бізнесом. Як на мене, особисто я вважаю, що це ж дуже хороший досвід, але ринок цей в Україні, він складний. Він, правда, зараз входить в цікавий період, тому що я думаю, що найближчим часом ми побачимо ще не одне об'єднання або поглинання на цьому ринку. У нас дуже висока концентрація аптек та аптечних пунктів на території України. Порівняно з країнами Європи, у нас майже вдвічі більше аптек за кількістю на розрахункове населення України. Тут не такий простий сегмент. Втім, на Космо TAS Pharma зупинятися не збирається. Стратегія, яка прийнята була акціонером, вона напрочуд амбітна. Це мінімум 500 аптек. Які повинні бути в нашій мережі. У компанії TAS Pharma не приховують, що й далі скуповуватимуть активи.
Для маленьких компаній на аптечному ринку це означає, що, можливо, саме зараз потрібно продавати свій бізнес. А великим потрібно підвищувати свою ефективність, адже їм в спину дихає компанія із великими грошами і амбіціями. Щось ти занадто лякаєш ринок. Ну, купив Сергій Тігіп по пару десятків аптек, ну ще купить. Побачимо. А зараз пропоную перейти до новин, які бізнесмени обговорюють у барі, без краваток. Саме так, наша традиційна рубрика «Бар у сухому залишку». У сухому залишку. Найабсурдніші новини тижня обговорюють ведучі першої шпальти та блогер Денис Безлюдько. О, правовка, промовка. Вітаю у барі, Олег Гавриш. І тобі добрий вечір, Денисе, в сухому залишку. Ти що одражнишся? У мене нормальне прізвище є. Та я й не дражнюся. Я президента США Дональда Трампа порадую. Президент США Дональд Трамп провів зустріч із CEO компанії Apple Тімом Куком. Під час цієї зустрічі, яка проходила у Білому домі, Трамп і Кук обговорили питання технологій та трудових ресурсів. Однак без казусів не обійшлось. Коли Дональд Трамп дякував очільнику Apple за співпрацю, він назвав його Тімом Еплом. Сайт 24 каналу, 7 березня. Тім Кук після цього навіть прізвище у Twitter змінив на Тім Apple. Добре, хоч наш президент не має такої звички обмовлятися, а то б ходили тут. Ігор Приват, Вадим Смарт, Віктор Інтерпайп та Рінат Детек. До речі, про неймінг. Ти чув, що служба таксі Taxify змінила назву? Ні. І як воно тепер називається? Певне Європ, Еліт чи Люкс? Ні, краще. Болт. Одна з провідних європейських платформ для замовлення поїздок Taxify провела ребрендинг сервісу, змінивши логотип і назву на Bolt. Як повідомила прес-служба Bolt, зміна бренду відображає ширше бачення компанії, що почала працювати як сервіс виклику автівок і мотоциклів, а з часом запустить послугу оренди самокатів і планує подальше розширення лінійки продукції. Сайт Union, 7 березня. Теж собі назву придумали. Вони що, хочуть, щоб на них усі забили? Ні, англійською Bolt – це блискавка. Ну, не знаю. Може, десь там у Європах це і блискавка. А у нас? От уяви, їдеш ти у таксі, тобі телефонують і кажуть, ти де? А ти такий, їду на… Тіпун тобі на язик. Або ще ось так. Хотів п'ятницю викликати собі таксі. Дощ, пробки. І що, хтось прийняв виклик? Болт? Та вгамонись ти вже. Греть з нею, з тою блискавкою, чи як воно там. Ще останнє. Ні, краще скажи, куди не вставати. У тебе ж тут різні люди бувають, розумні теж. У золото, криптовалюту, нерухомість, куди? Погляй навкруги. Ти бачиш цей клондайк? Ти майже у сховищі Нацбанку. Експерти назвали лідером рейтингу інвестиційної привабливості рідкісні і дорогі сорти віскі. За 2018 рік їхня вартість збільшилася на 40% і досягла аукціонного максимуму. За підсумками 2018 року до топу найбільш інвестиційно привабливих придбань також увійшли монети, річне зростання на 12%, вино і предмети мистецтва по 9%, годинники 5%, автомобілі 2%, меблі 1%. Привабливість кольорових діамантів і рідкісних поштових марок за рік не змінилася. Їхні аукціонні ціни не зросли, а цінність ювелірних прикрас навіть знизилася. Сайт «Економічна правда», 7 березня. То твої відвідувачі марнують це все багатство? Ні, вони інвестують у себе. Ну давай проінвестуємо в мене. Не питання. Яку суму пан хоче вкласти? Ну, тоді почнемо зі 100 гривень. На сьогодні це все. З вами була Перша шпальта з головними економічними новинами тижня. На все добре і до зустрічі наступної п'ятниці. Група компаній «Легхім» є лідером у виробництві ліків із діючою речовиною панкреатин. Компанія використовує найкраще обладнання для виробництва ліків європейської якості.
Якість ліків для споживачів у Європейському Союзі та Україні аналогічна. Для їхнього виробництва використовуються ті ж потужності, обладнання та системи контролю якості. Виробництво панкреатина сертифіковано за європейськими стандартами GMP. Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.